Він покинув сонячну Італію заради української Вінниці. Італієць мріяв тут варити моцареллу. Україна ж зустріла його суворо. Потрапив на 3 роки в колонію, йому спалили 3 автівки, розбили голову молотком, пограбували хату. Однак мрії не зрікся. Зрозумів, успіх не буває швидким і легким. Нині він власник популярної в місті сироварні. Втім, так само щодня важко фізично працює. Вікна продовжують розповідати про нелегкий шлях бізнесменів, що перебралися з комфортної Європи в Україну, а також про наші вади, які заважають українцям бути успішними. Отже, серія 2 від Дмитра Литвиненка про терпіння. Успіх не буває швидким. А також про відповідальність, якої нам так часто бракує. Пробуйте, пожалуйста. Це Вінниця, базарний день, і ми на молочних рядах, бо сьогодні в сюжеті буде багато молока. У вас бринза. А ви знаєте, італійці тут у вас 20 років робить моцареллу. Чули? Чути, чути. Що думаєте? Робить з нашого українського молока. З нашого українського молока. І, напевне, дуже смачна. На ринку є 2 типи продавців. Перші – перекупники, містяни, що тільки торгують, реалізатори, їх більшість. Другі – ті, хто продає своє. І 2 такі жіночки ображені, що перекупникам стільки нашої уваги. Ставників 4-го. Здоїли ті корови, помили, що спіли накраситься, тут нас не підходять, бо ми накрасили. Ні, чого? А вона кажу. Дурку закрутила, вона корови бачила. Так. Ви пішли питати людину, яка живе на балконі, в неї 4 корови. Да? Так. Вона бачила їх по телевізору, ті корови. У мене всі 4 діти, і 3 з них доять корови, а вона що? А ось про італійці, що моцареллу варить, відгукуються з повагою. Він з їхнього клубу працює руками. Молодець, чоловік! Так. Він сам тільки нікого не допускає. Як вимішує її, то він тільки сам мішає. Да. Ми бачили по ВДТ. То правильно. Да. Він іменно процес мішання, він сам все. Багато про нього чули і просять передати номер телефона. Може, молоко брав би, знають. Той ладен платити більше, але до якості дуже вимогливий. Домовились. Завтра скоро вивідуємо. Далі, кажіть. Зараз до нього їду. Він вчить українську мову, я італіянську не знаю. Він знає російську трошки. Він вже 20 років тут живе. Я Маурицьо Перкул, зділена стояна моцарелла. Пожалуйста, Україні, я мамі, дай мені хороше молоко. Телефон передали Маурицьо. Сказав, перевірить молоко, бо з тим в Україні клопіт. Йому потрібно, аби містило багато жиру у селах. Для того навіть мило в молоко підсипають, аби обдурити. Тому Маурицьо виготовляє мало сиру, тільки те, де якість може гарантувати. Я хочу роботи чуть-чуть, контроль постійно. Чому, коли індустрія большая, ти не можеш контролювати. Власник успішного бізнесу, найстаршого цеху та найважчої роботи нікому не довіряє, бо вона потребує неабиякої точності. В одній діжці казеїн, тобто молочний білок, в іншій – окріп. Так сир роблять в Італії вже 200 років. Ви гарячою водою топите сир? 100 градусів. Казеїн з окропом перетворюється на пасту. Тісто для моцарелли. Доволі простий процес. Головне – правильно вимішувати. Технологія одна. А чим тоді ваша моцарелла відключається? Секрет. Секрет – це деньги. Нельзя. Таких діжок щодня вимішує з 10. Має лише 1 вихідний на тиждень. О, соло мія, più bello è me. Ormai non c'è più strada che porti i nostri ricordi. Amore, sai perché? Моцарелла зварена, треба везти в магазини. Машина рушила, він слідом на мотоциклі. Як цього італійця занесло до Вінниці? В Італії 20 років тому в нього був важкий етап. Друг українець. У мене був один друг, справжній. І він сказав мені, годі вже, облиш це все. Бо моя дружина в Італії забрала все моє майно, хату, машину, все. І він мені сказав, у тебе золота професія, їдьмо в Україну, зробимо бізнес. 20 років тому він був іншим, в Україну приїхав наче на фестиваль. Скінчилося все сумно. Звинуватили в контрабанді машин. Я не стверджую, що безгрішний, але я втрапив у ситуацію, коли, помилившись, мусиш платити. Я довірився італійцям, котрі вплутали мене в це. Мене ув'язнили на 3 роки.
вийшов з колонії іншою людиною, зрозумів, успіх не може бути швидким. Копітка праця, відповідальна. Відкрив у Вінниці 3 фірмові магазини, купив приміщення ферми, мріє про власних буйволиць. Зараз я можу дати гарантію 7-5%, а потім я можу дати 100%. Чому я знаю, що кушу, то що я дав молоку, яке моцеле буде. Дружина з донькою тещою поїхали на море. Мауріціо має час, іде на зустріч з друзями в італійську піцерію. Піца. Піца з пармською шинкою. А шинка італійська? Звісно, з Італії. А моцарелла від Мауріціо – Україна. Це пан Сальваторе. Він вийшов у Італії на пенсію, оформив її і перебрався до України. Звідси дружина. Бо з пенсією в 1000 євро тут жити цікавіше. Я просто не відчуваю, що приїхав. Їжа, як у Італії, тільки дешевше. Мігрантів нема, злочинність менша. Мауро другові каже, скинь рожеві окуляри і розповідає власні українські історії з лихих 90-х. Перша машина, яку у мене тут спалили, був Крайслер. А за місяць мені підпалили Альфа Ромео. Потім обікрали мою квартиру вночі. Тоді мене навіть били молотком по голові. Дякувати Богу, цей молоток був пластмасовий. Але поліція не знайшла нікого. Третій італієць при столі – Ауреліо, власник піцерії. Тут новенький, довго мешкав у Німеччині, там мав ресторан. Дружина-українка попросила переїхати ближче до родини. Відкрили піцерію у Вінниці. Ставлення до роботи, як у Мауріціо, відповідальність. Господар – це не той, хто тільки гроші рахує. Люди дивувалися, коли він брав в руки там відеречко з водичкою, що мити столики, прибирав фужерчики, виносив тарілочки і все прибирав. У нас люди звикли, що взагалі власники в нас не працюють. Працюють наймані робітники, а власники взагалі не працюють. Саме в цьому полягає секрет їхнього успіху в Україні. Мауро, як досвідчений, друзям каже, тут може бути вельми комфортно. Ось він, наприклад, уже 9 років у Італії не був і не тужить. Коли мене арештували в Ужгороді, то приїхали всі мої родичі з Італії. Вони казали, годі вже тої України. Вона лише створює тобі проблеми. Але я люблю цю країну. Вихідний у Мауро гості його українські друзі. Тобі подобається? Так. Нині в нього у Вінниці вже 20 похресників – неаполітанський хрещений батько. Життя його навчило, успіх не буває миттєвим, терплячість і відповідальність у роботі. Віва Італія! Віва Україна! Віва Європа! У мене був період проблем, але я його зміг подолати. Я працюю, маю гарну дружину, доньку, чекаємо народження сина. Маю домівку, багато роботи, друзів. Мені добре. Я хочу тут жити. Дмитро Литвиненко, Денис Ярошенко, Олекса Синельников, Дмитро Волошко та Артем Гайдамака. Програма «Вікна». СТВ. Герой наступної серії циклу «Іншорідні» – німець, що побудував на Івано-Франківщині найбільший в Східній Європі голубодром – комплекс для професійного тренування голубів. Історія про німецький педантизм і перфекціонізм уже завтра.